не ремонтують дороги. Пан Філатов особисто обіцяв по 34-му каналі. Пан Лисенко, ми були в нього на прийомі, бо ліфт не працює, там дах тече. Він нам тільки каже: ні, ми вашу вулицю, проєкт маємо, треба, будемо ремонтувати. Зараз прийшов лист до мене, я як голова СББ, я знаю тему. В цьому році вже вулицю не будуть тримати. Найгірша вулиця у місті зараз, найгірша. Маленький дощик, маленький, вулицю не перейти. Не роблять ці рівнівки всі. Ці трамваї, вони так тарахтять, бо рейки всі розшатані, роздовбані. Зробили так зробили, ну вулицю треба доводити до ладу, це аж кричить.